Підприємець – це той, хто здатен організувати власну справу, хто має відповідний внутрішній дух та кмітливий розум. Та цього замало. Потрібно ще бізнес-клімат. Уже 15 років на одному з ринків столиці веде свою справу пані Світлана. Каже, кожен день як на війні, особливо зараз. Нас знищують. Але при цьому, перед тим, бувають такі моменти, перед тим, як знищити, спочатку візьмуть хабаря, потім все одно знищують. Тобто ми не працюємо в правовому полі, розумієте? Закон є, нема кому його виконувати. От якби перед законом була карна відповідальність самого чиновника, а не тільки підприємця, тоді б да. Але, на жаль, сьогодні такого закону відповідальність чиновника перед законом сьогодні немає. Є тільки відповідальність підприємця перед законом, так є. А чиновника перед законом нема. А на сонячних Гаваях у США півроку тому киянка Анастасія Стайко заснувала компанію, яка виготовляє для домашнього перегляду йога-фітнес DVD. Значить, як ти реєструєшся? Потрібно взяти своє ID, тобто своє посвідчення. Це може бути просто твої права, навіть не паспорт. Тут взагалі мало людей мають паспорта. Тобто мої просто права і мій social security card – це те ж саме, що наш ідентифікаційний номер. Береш ці два документи, приходиш в державну установу, яка називається Small Business Administration. Не було ніякої черги, взагалі нікого не було, тільки я зайшла, подала свої документи, мені дали анкету, зайняла мене 5 хвилин заповнювати. Тобто це просто твоя адреса, твої дані, вони перевірили і мене зареєстрували. А за 3 тижні поштою надіслали оригінал ліцензії на ведення бізнесу. В гості до тамтешнього підприємця чиновники не ходять, а податки для малих бізнесменів мають людське, а не драконівське обличчя. До того ж, в американській системі податкування є така штука, як tax return, тобто повернення твоїх податків. Ти можеш навіть платити ті податки, але потім, якщо ти подивишся звіт за рік своїх податків, і якщо там в тебе якась сімейна ситуація складна, там багатодітна родина, або якщо вся сім'я не заробляє достатньо грошей до якогось там мінімуму, здається, це $30,000 в рік, то тобі повертають всі податки, які ти заплатила. До останнього центру. А тим часом в Україні бізнес-клімат і ситуація з оподаткуванням носить дощовий характер. Як у нас в країні? У нас в країні податківець носить такий, знаєте, фіскальний характер, караючий орган. Тобто він, у нього зовсім інша свідомість. У нього свідомість людини, яка приходить для того, щоб помімо зарплати ще заробити гроші. І набагато більше, ніж складає його зарплатня в місяць. Сьогодні без корупції не можна не рішити ніякого питання. У рейтингу економік держав від Світового банку цього року у розділі «Легкість ведення бізнесу» зі 183 позицій Сполучені Штати займають 4-те місце, а Україна – 152-е. За рівнем оподаткування Америка посіла 72-е, а ми – 181-е місце. Як кажуть в Одесі, бізнес в Україні і США – це дві великі різниці.